ще надія моя не зів'яла, і душа не воліє до пекла. Хто ж покаже дорогу до спасіння? Хто покаже, де шлях до спасіння? І почули мене добрі люди, і пораду дали добролюби. Якщо так, то кричать тобі треба не до нас, а до синього неба, до того, хто сидить на престолі, милосердя і вічної долі. Я до неба свій зір підіймаю. Чи почуєш? Я Бога питаю. І від щастя в мені мій дух стрепенувся. Бог до мене із любов'ю обернувся.